Ось такі кавуни вирощуємо на Кіровоградщині. Так як внаслідок російської агресії значна територія Херсонської області окупована, вже другий рік поспіль вирощуємо такі кавуни на Кіровоградщині. Для того, щоб забезпечити Україну смачними кавунами. Фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров збирає врожай кавунів та динь. Каже, через складнощі з продажем соняшника на початку повномасштабного вторгнення, торік розпочав вирощувати баштанні. Для цього на полі площею 24 гектари облаштував зрошувальну систему з крапельним поливом. Говорить, посушлива погода вплинула на більш ранній збір врожаю, на 3 тижні раніше, ніж торік. Зібране забирають супермаркети Кропивницького. 15 гривень дають. Торік була в два рази, майже в два рази ціна вища на кавун. Зараз йде відгрузка дині в супермаркет. На даний момент 25-27 гривень диня коштує. Торік така, майже такі самі були ціни, але витрати трошки виросли. Торік було дизельне паливо там 40 з копійками, зараз вже майже 60 гривень. Доброва теж виросла в ціні. Каже, про врожайність та рентабельність може говорити після завершення збору врожаю у серпні. На овочевому ринку Кропивницького кавунами та динями торгують протягом тижня, розповідає продавець Турал Мамедов. Привезли арбуз, кавуни з Херсона, район Чорнобаївка. В минулому році був арбуз, таке час 25-30, зараз 20-18. У цьому супермаркеті продають кавуни та дині з Туреччини. Сьогодні-завтра планується поставка даної продукції від наших місцевих виробників. На сьогоднішній день кавун вартує 23,89, диня відповідно 69,99. Привезуть наші місцеві, вартість кавуна буде 19 гривень 99 копійок і вартість дині буде 38 гривень 99 копійок. В націнку, звичайно, входить відстань, логістика, транспортування, затратні матеріали і робоча сила. Я беру половинку, тому що не можу собі дозволити купити цілу. Чекаю пониження цін, так як зараз майже 70 гривень за кілограм. Господарств, які вирощують баштані, більше не стало. Їх, як і торік, 13. Площа 3200 гектарів, розповіла керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. У нас це поче стабільно з 2022 року. Було таке пожвавлення цікавості на початку 22-го року. Аграрії почали займатися цим бізнесом, але він досить такий складний, потребує багато складових, в тому числі зрошення, в тому числі логістичних маршрутів. Каже, на полях області планують зібрати понад 23 тисячі тонн кавунів та динь. Цього обсягу не вистачає для жителів Кіровоградщини, тому купують з південних областей України. Початок збору врожаю кавунів та динь в Україні зменшив їх вартість у понад двічі, пояснив завідувач кафедри економіки Центрально-Українського техуніверситету Володимир Зайченко. Ще місяць-півтора назад то у нас була в наших супермаркетах продукція з Туреччини. І ціна на кавун була від 60 до 100 гривень. На диню була від 80 до 120 гривень за кілограм. На даний момент ситуація покращується. Ціна на кавуни від, можна навіть сказати, від 17 до 25 гривень за кілограм, а на диню від 30 до 40 гривень. Прогнозую, пік сезону у серпні після збору врожаю місцевими фермерами вартість кавунів буде від 7 гривень за кілограм і динь від 10 гривень. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.